Інформаційна освітницька акція «Здоров'я для усіх», присвячена Всесвітньому дню здоров'я, пройде у Гомелі завтра. На пляцовці каля Лебединої сажалки з 13 до 16 її буде ладити обласна організація Білоруського товариства «Червоного крижа». Спеціалісти і волонтери акцентують увагу на необхідності клопотитися про здоров'я і виконувати міри профілактики. У програмі інтерактивний флешмоб, майстер-клас від одного з фітнес-клубів Гомеля. Почати занятки можна буде прямо на імпровізованій спортивній пляцовці. Размяться горожанам пропонують на фізкультурних занятках со скакалкой, обручом, мячами. Самые активные смогут поудельничать у споборництвах и гульнях. Тут же разместится информационная палатка по здоровым лазе життя. Специалисты померуют жадающим артериальный тиск и вагу, да помогут различить индекс массы тела, дадут корыстные парады. Удельников шакают тематичные викторины и конкурсы.